Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 22 лютого. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас такі матеріали. Засідання сесії, ухвалення важливих рішень, провокація у дії, чого намагаються досягти активісти мітингами у Тячеві. Станкович фест в Ужгороді відбувся конкурс-фестиваль. Триває зміна формату антитерористичної операції на операцію об'єднаних сил, яку очолить військове керівництво. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Далі цитата. Закон, який 20 лютого був підписаний президентом України, систематизує задіяння Збройних сил України для виконання завдань тих, які вони виконували в АТО, і зміну формату основної операції. Буде завершена АТО, і ми перейдемо до операції об'єднаних сил. Це передбачає чітку структуру системи управління, підпорядковані визначених сил і засобів військовому керівництву, створення об'єднаного оперативного штабу як основного органу управління цією операцією на території Донецької та Луганської областей. Очолить штаб, за словами Муженка, людина із бойовим досвідом. Євросоюз офіційно повідомив, що припиняє фінансування проєктів з розбудови більше ніж 10 КПП на західному кордоні України. Причому частину коштів Україна буде вимушена повернути. Про це йдеться в офіційному роз'ясненні з Єврокомісії у відповідь на запит «Європейської правди». Також цю інформацію підтвердили кілька співрозмовників «Європейської правди» у структурах ЄС. Припиняється здійснення проєктів, на виконання яких ЄС мав перерахувати більше ніж 29 мільйонів євро. Рішення Євросоюзу про припинення цих проєктів є остаточним. За час реалізації цих проєктів Україна отримала від ЄС третину грантових коштів, виділених на проєкт. Це близько 10 мільйонів. Більша частина цих коштів лишилася невикористаною. За попередніми даними, Київ втратив близько 2 мільйонів євро. Відповідно, Україна має відшкодувати ЄС близько 8 мільйонів. Таким чином, сумарна вартість фондів, які були запропоновані Україні, але не використані нею, становить близько 27 мільйонів євро. Скандальне питання розбудови митних пунктів розглянули обласні депутати. В Ужгороді відбулася сесія обласної ради. Вони розглянули майже 40 питань, серед найважливіших – прискорення фінансування з держбюджету, протипаводкових робіт у Закарпатській області, введення та врегулювання зупинок поїздів, що прямують через населені пункти Закарпаття до інших регіонів України, а також обговорили чи не найактуальнішу проблему – стан наших доріг. Більше інформації вже за мить від моїх ужгородських колег. Сесія Закарпатської обласної ради розпочалась не з традиційних депутатських запитів. Нещодавнє повідомлення в ЗМІ щодо повернення коштів, наданих ЄС на реконструкцію та відкриття нових пунктів пропуску на західній ділянці кордону України через невиконання поставлених завдань, змусило депутатів запросити на засідання представника закарпатської митниці. Мова про 10 мільйонів євро, які повинні були піти на розвиток прикордонної інфраструктури, зокрема модернізацію закарпатських пунктів пропуску та відкриття нових. Незважаючи на те, що проект модернізації був започаткований ще в 2014 році, за цей час Державна фіскальна служба так і не змогла його втілити в життя. Кошти витрачені на початок будівельних робіт, які почалися по обидва пунктів пропуску, залишок коштів на рахунку митниці у уповноважених банках. Це перше. Друге. Протягом 2017 року рішення про поновлення програми не було, відтак фінансування Єврокомісії не дозволили, тому заходи не відбувалися. Та незважаючи на всі аргументи представника митниці, який безпосередньо займається цим питанням, депутати так і не змогли зрозуміти, чому до сьогодні результату, а завершення реконструкції пунктів пропуску так і нема. Свою думку з цього приводу висловив очільник облдержадміністрації, який не розуміє, як митниця довірила будівельні роботи незрозумілій фірмі, яка не впоралася зі своїм завданням. Натомість словацьке підприємство, яке займалося реконструкцією пункту пропуску Вишня Нємецька, де вже є результат, так і не змогло виграти тендер. Коли прийшла сюди словацька фірма, яка робила, хто їде через Словакію, бачить, красиво вони зробили, красиво. Кажуть, давайте, щоб вони кажуть, ми зробимо тут, ми хочемо. Ні, знайшли якихось буєк, які, кроме курятника, ніколи в житті нічого не зробили, значить. І все. Щасливі, Служанки, кругом щасливі. Натомість митниця запевняє, реконструкція відбудеться. Однак цього разу за кошти державного бюджету. Їх для області повинно надійти близько 300 мільйонів гривень. Станом на сьогодні оголошено тендер по Ужгороду і до кінця місяця буде оголошено тендер по Лужанці.
кошти будуть фінансуватися з джерел державного бюджету. А вони закладені з державного бюджету? Так, вони закладені з державного бюджету, оскільки залишилися кошти. 17 рік взагалі був визначальний з точки зору фінансування, оскільки був закладений 10% механізм фінансування інфраструктури митної. Тим часом у голови облдержадміністрації інша інформація щодо закладених коштів у державному бюджеті на реконструкцію пунктів пропуску. Їх всього-навсього, за словами Геннадія Москаля, тільки 20 мільйонів, що суттєво відрізняється від заявлених коштів митницею. Зрештою, реакція депутатів була жорстокою. Звернутись до правоохоронних органів щодо бездіяльності посадових осіб митниці та до керівництва ДФС проханням звільнити службову особу, яка безпосередньо несла відповідальність за втілення проекту. Закарпатською обласною радою прийнято звернення про доцільність перебування керівника на посаді і також звернення до правоохоронних органів для вивчення і надання оцінки щодо дій або діяльності державних представників Державної фіскальної служби, яке привело до того, що 10 мільйонів євро, які мали бути інтегровані в Закарпаття, повернулися на кошти Європейського Союзу. Опісля депутати мали можливість виступити перед колегами. Відтак слово взяв голова облдержадміністрації. Свій виступ Геннадій Москаль присвятив медичній галузі, а саме вакцинації населення від кору. За словами очільника краю, нещодавня допомога у забезпеченні необхідних вакцин з боку Угорщини дістала негативні відгуки від Міністерства охорони здоров'я, які були ним зачитані. Місцева адміністрація і губернатор Геннадій Москаль отримали 8 тисяч доз від Угорщини, але не розмитнили їх і завезли контрабандою. Хоча зараз ми виставляємо в митниці все розмитнено. Ну вони це що за х**та, не бачається? А тепер лікарі не хочуть використовувати ці ліки. Тебі ці ліки, ніби не приостановили поширення кору. В подальшому під час розгляду порядку денного депутати проголосували за ряд регіональних програм соціально-економічного розвитку краю. Також обласна рада направила декілька звернень до центральної влади, які стосуються збільшення фінансування дорожньої інфраструктури, протипаводкових робіт, а також розбудови пунктів пропуску та облаштування прикордонної інфраструктури з країнами Європейського Союзу. Закуплені через міжнародні організації вакцини від кору, паротиту та краснухи у п'ятницю завезуть в Україну, а в понеділок їх розподілять між регіонами. Про це заявила виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Наприкінці травня будуть ще додаткові сироватки і ще у жовтні. Тобто, за її словами, на цей рік закуплять ще 500 тисяч доз. Упродовж минулого тижня динаміка захворюваності на кір знову зросла. Протягом 12-18 лютого на кір захворіли 827 людей. З початку року від ускладнень через кір померло 6 осіб – 4 дітей та 2 дорослих. Закарпаття отримає із резервного фонду понад 180 мільйонів на ліквідацію наслідків грудневого паводка. Відшкодування спрямують на відновлення пошкоджених берегоукріплень, ремонтні роботи на автодорогах, мостах, розчистку та регулювання русел річок тощо. Про це заявив голова ОДА на сесії обласної ради. Учора, 21 лютого, біля Тячівської районної ради активісти провели несанкціонований мітинг. Вони вимагали скликати засідання сесії та поставити на голосування проект рішення про недовіру чинному президенту України Петру Порошенку. До так званих мітингувальників звернувся голова Тячівської ОТГ. Одна просьба така, як і була. Я хочу, бо в городі був спокій. Будьте добрі, не паліть дич, робіть тут дві церкви, тут люди ходять, вони хочуть спокійно жити. Ще раз вас прошу. Голова Тячівської районної ради Іван Фабриці звернувся до учасників несанкціонованого мітингу. Відповідності до статті 46 закону України про місцеве самоврядування України, позачергова сесія районної ради може бути скликана головою ради або на вимогу 1/3 депутатів районної ради. 10 січня цього року позачергова сесія мною вже скликалася, тому зараз є необхідність ініціювати від 1/3 депутатів про скликання позачергової сесії. Крім того, є розпорядження про скликання чергової сесії на 23 березня 2018 року. Тому питання, порушене вами, може розглядатися на сесії 23 березня, або якщо до ради надійде звернення 1/3 частини депутатів, я відповідно
до закону, скличу позачергову сесію, який буде розглянути ваше питання. Тим не менше, доводів здорового глузду не почули, шини запалили. Голова районної ради прокоментував дії мітингувальників журналістам. Це все, що сьогодні тут відбувається, це є провокація. Із жителів Тячівщини, може було це 10 чоловік, решта – це приїхали з інших районів. І те, що вони сьогодні погрожували тут, що вони будуть залучати інші області, то я вам хочу сказати по моїм даним, що це організовано різними спецслужбами, які хочуть зробити ворожнечу тут на Закарпатті, між закарпатцями, між українським народом. Я розумію, що це все, ці люди сприяють все на руку нашому агресору. Голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Мускаль теж прокоментував такі дії активістів. За його словами, у тому, що саме Росія зацікавлена будь-яким чином розхитати ситуацію на Закарпатті, немає жодних сумнівів. Далі цитата. Протягом минулих 2 років російські спецслужби неодноразово влаштовували різноманітні провокації в нашій області. На початку лютого російські спецслужби використали для підпалу офісу Товариства угорської культури Закарпаття громадян Польщі, членів праворадикальної проросійської організації, а тепер використовують наче сліпих кошенят дешевих політичних маргіналів із Тячівського району. За його словами, органи місцевого самоврядування діють чітко в межах наданих їм законодавством повноважень. Процедура імпічменту президента розписана в статті 111 Конституції України, ініціюється більшістю від конституційного складу Верховної Ради України. Ні Тячівська, ні інші місцеві ради не можуть розглядати питання імпічменту. Москаль закликає жителів Тячівщини не піддаватися на дешеву провокацію. Що відбувалося сьогодні на місці події, дивіться далі. Учора під стінами Тячівської райдержадміністрації відбувся несанкціонований мітинг. Мітингувальники вимагали скликати позачергову сесію, аби висловити недовіру президенту України Петру Порошенку. Сьогодні інцидент продовжився. Тут також забралося чимало людей, жителів Тячівщини. До них вийшли представники влади. Однак учорашні мітингувальники сьогодні не вчиняли ніяких протиправних дій. Купи шин, яку й нині тут нібито планували запалити, не було. Люди, що в принципі і заварили всю цю кашу, наче розчинилися у повітрі або ж просто загубилися у натовпі. Тому сьогоднішня акція була цілком мирною. Спершу у діалог з громадою вступили керівники Тячівщини. Деякі демократи в лапках хочуть внести деструктив, безпорядок у нас в цілому Тячівському районі. Ті активісти, які вчора прийшли, які, чесно сказати, 10 чоловік, які були, це є жителі із нашого району. А решта – це люди, які прийшли з іншого району для того, щоб наводити порядок у нашому районі. Один із активістів взяв і сказав, що якщо ви не скличете позачергову сесію, обізвавши депутату суками, вибачте за слово, на мене тиск не треба робити. Не треба мені угрожати розправою надо мною і над моєю сім'єю. Тому що мою сім'ю я вивів сьогодні, моя сім'я цієї ночі не ночувала. Я є житель цього району, я тут родився, тут мій дім. І я сьогодні є депутат, і мене обрали люди. І мені люди довірили. І коли прийде той момент, я прийду на округ, і люди мені дадуть оцінку, чи я прогавав, чи я далі можу бути депутатом, чи я не можу бути депутатом. То вибачте мені, я як голова районної ради, я буду діяти на підставі таких підставах, згідно чинного законодавства. Я не дам образити ні одного депутата районної ради. Не стійте осторонь. Не стійте осторонь, прошу, підійдіть сюди, і хай всі побачать, хто за Тячівщину, хто за нормальний розвиток, а хто хоче сепаратизму і російського втручання у нашу діяльність. Ніхто не буде терпіти і дозволяти безчинства у нашому районі, я це заявляю авторитетно. На Майдані перед адмінбудівлею працював вільний мікрофон. Люди з натовпу теж підходили і висловлювали свої думки щодо останніх подій. Людина, яка має хоч капку совісті і честі, і боїться хоч мало Господа, вона сюди не прийде.
утворяти те, що вони утворяли. Вони кажуть, що ми подонки, вони подонки, бо вони ні одну копійку не поклали, а скатерть і палили. Для того, аби не допустити цього всього перевороту, дуже хочу, хотів би, аби ми всі всі згрупувалися. І якщо б така ситуація всяка назрівала, нам треба дружно викорчовувати це з корінням. І духу не пахне сепаратизмом. Я не за іменно конкретно таких дій і не за цю владу, яка так само, як би сказати, конкурує між собою. Я за то хочу сказати, що душа болить нас, мене особливо сильно, за то, що брешуть людям і брешуть, і брешуть. Тож скільки людей, стільки думок. Якщо навіть переважна більшість тячівців і проти подібних дій, які напередодні влаштували мітингувальники, то вони далеко не завжди погоджуються з думкою влади. Однак господарювати у себе на землі так званим гастролерам не дозволять, кажуть місцеві. Наші думки які? Що приходять люди з других районів, областей, пару кучок що забрали і хочуть що зробити. Самі видимо факт на ліцо. Но вони рештують суд. Все добре. Нічого страшного. Просто прийшли послухати, аж заради чого тут зібралися люди. Бо я не був вчора, я, що там зжигали резину і так далі, ви розумієте, тим нічого ми не вирішимо, ви розумієте. Повз акції ніхто практично не проходив, кожен цікавився, що тут відбувається. У полі зору навіть з'явився чоловік, який таки був причетний до вчорашнього несанкціонованого мітингу. Якщо ви зараз будете закидувати тут коктейлями Молотова і так далі, займатися якимось тут цим, я тобі говорю, як воно є. Це все вирішується мирним шляхом. Однак слово активісту так і не надали. Люди не дозволяли йому говорити, хоч той і намагався пояснити ситуацію. Учора я прийшов, забрав сім'ю та вдвір. Не треба переходити на особистості. Казали, що прийдеться знищено. Довго не вщухали дебати просто неба. Поліція ж продовжувала спостерігати за порядком, аби у хід не пішли кулаки. Крім того, поруч із будівлею вартували рятувальники. Прихильники відставки президента, які на днях полили шини під будівлею Тячівської райдержадміністрації, вимагаючи скликати позачергову сесію районної ради щодо імпічменту президента України, переїхали до обласного центру. В день засідання сесії Закарпатської обласної ради кілька десятків людей свої вимоги намагались нав'язати цього разу депутатам обласної ради. Було висунуте попередження, якщо за три години вони не впомняться, згорять покришки, це для початку. Позачергове засідання скликане не було, тож прихильники імпічменту приїхали під стіни обласної ради. Будемо приймати зараз рішення. У голови обласної ради була можливість нас прийняти, ми до нього передали наше прохання. Було півгодини до закінчення сесії, ми просилися двоє людей зайти, звернутися до депутатів, у розділі «Різне» внести до порядку денного, проголосувати або не проголосувати за внесення до порядку денного питання про те, що хочемо ми, нашу пропозицію. Він прийняв рішення цього не робити, він розпустив районну раду, вона закінчилася, вони нас протримали, обласну раду, вони нас тут протримали. І тепер чи звертатися, чи не звертатися з ними, будемо приймати рішення в залежності від багатьох аспектів. Вся ця ситуація, на думку депутата Закарпатської обласної ради від Тячівщини Федора Ярини, чи є нічим іншим, як черговим популізмом, покликаним дестабілізувати ситуацію не тільки в районі, а й області загалом. Адже вимоги про недовіру президенту від районної ради не мають під собою жодних юридичних підстав. Ну, це було виставлено такі умови, які фактично вони провокували до дій і засудження, які не можна виконати. Зрештою, подальші дії присутніх, на відміну від того, що розгорталося в Тячеві, не носили провокативного характеру. Однак, задля забезпечення громадського порядку, поліція навіть після закінчення сесії продовжувала залишатись перед будівлею обласної ради. У Мукачеві депутати зібралися на чергову 37-му сесію міської ради. На порядку денному 35 питань, серед яких стан законності у місті, затвердження різних програм, збільшення розмірів стипендії, обдарованій молоді, оголошення аукціону на продаж будівлі колишньої жіночої консультації, дозвіл надання послуг з водопостачання нещодавно створеному КП «Міськводоканал» та звіт про виконання бюджету за 2017 рік і внесення змін уже у діючий. У Різному детальніше про найважливіші сесійні рішення у спеціальному репортажі. На початку 37-ї сесії Мукачівської міської ради присвоїли посмертно звання почесного громадянина міста Олексію Калабіжці та Михайлу Покидченку. Дружині останнього вручили також орден за мужність 3-го ступеня. Далі перейшли до порядку денного, у якому 35 питань. Перше з них – стан злочинності у місті. Динаміка рівня злочинності по місті Мукачево на сьогоднішній день складає 33,1 злочин на 10 тисяч населення.
що є досить великим показником в порівнянні з іншими центрами по Закарпатській області. Депутати підтримали рішення про розширення спектру надання послуг соціального характеру ЦНАПу і відповідно внесли зміни у структуру, штат та чисельність виконкому. 9 програм, на які передбачили по 200 тисяч гривень, затвердили пакетом. Далі внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку міста на 2018 рік. У зв'язку з уточненим переліком об'єктів, видатки, на які у 2018 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, необхідно внести зміни в додаток 5. Перелік об'єктів, видатки, на які у 2018 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, програми економічного соціального розвитку міста Мукачево на 2018 рік та основні напрямки розвитку на 2019-2020 роки. Виступаючий говорить, що треба внести зміну в зв'язку з якимись додатковими витратами на якісь об'єкти. А чомусь не назвалося, які об'єкти, які кошти, і за рахунок яких джерел будуть це фінансуватися ті кошти. Ні один з депутатів не встав і ці питання не задав. Затвердили депутати положення про організацію та проведення громадських слухань з питань містобудівної діяльності в місті. Варто додати, що питання про громадські слухання винесено на наступну березневу сесію міськради. Даний проєкт рішення було розглянуто профільною депутатською комісією з питань законності регламенту з рекомендацією затвердити на сесії Мукачівської міської ради. Прошу підтримати. Міський виконком розробляє положення організації та проведення громадських слухань взагалі з усіх питань, не тільки містобудівної діяльності. Чи є сенс робити окремо положення по питаннях містобудівної діяльності, чи можливо зробити одне положення на всі теми, які підлягають громадському обговоренню? Необхідно нам конкретно, щоб на кожне громадське слухання був свій конкретний нормативний документ, який ми могли використовувати. Для чого було приймати таке вузькоспеціалізоване положення, незрозуміло, тому що ми маємо в майбутньому прийняти наступні сесії, надіюсь, рішення щодо взагалі проведення громадських слухань і змін в статут. Тобто, виходить, у нас буде рішення, положення про громадські слухання взагалі, і буде положення про громадські слухання з містобудування. Логіку цього не зрозуміло. Понад 4 710 500 гривень – таку стартову ціну затвердили депутати на будівлю колишньої жіночої консультації на вулиці Філатова, 1А, яку продадуть за аукціону. Продається лише сама будівля, без земельної ділянки під нею. Тому ціна, в принципі, я думаю, що ціна достатньо ринкова. Я підозрюю, що це послідуючий ход наших керманичів. Що не знайдеться, або якщо знайдеться, то не допустять до права викупу, а думаю, що не знайдеться покупець, і буде розглядатися питання щодо зниження ціни на певний процент і не на малий. Після того може бути ще перегляд оцінки, і ми отримаємо оцінку, яку треба тим суб'єктам, які захочуть купити цей об'єкт. Підвищили депутати щомісячні стипендії обдарованій молоді, спортсменам та тренерам з 500 до 1000 гривень. Ухвалили рішення про визначення КП «Міськводоканал» Мукачівської міської ради надавачем послуг з водопостачання. Цей проєкт теж пройшов обговорення профільної комісії. Прошу підтримати. Наразі у місті Мукачево паралельно функціонують дві структури – «Мукачівводоканал» та «Міськводоканал». «Мукачівводоканал» має великі борги, які тягнуться вже десятиліттями, і він не є дуже привабливий для інвесторів. З метою залучення інвесторів, наскільки мені відомо, з Угорщини інвестори хотіли вкладати кошти в розвиток водоканалу, розвиток, модернізацію водоканалу. І їх трошки смущає, що в нас є підприємство, яке має. З цією метою було створено комунальне підприємство «Міськводоканал», яке буде чисте, без боргів. Це підприємство буде мати можливість надавати послуги. Йому передано один водозабор Чернишевську, де вже є своя структура. Насоси є, вулиці є, споживачі. «Міськводоканал» паралельно із «Мукачівводоканалом» було створено біля півроку назад на одній сесії міської ради. Тоді нам пояснювали, що дане підприємство створюється для того, щоб розділити у місті водовідведення і водопостачання.
Тобто водовідведення залишиться на Мукачі водоканалі, водопостачання хочуть поступово передавати на міськ водоканал, це новостворене. Зараз даним проєктом рішення ми передали право на користування і забезпечення водою частини міста, це в межах водозабору Чернишевського. І один з депутатів Зеленого центру і керівник Мукачі водоканалу обмовились, що є якісь вже розмови, домовленості із інвесторами. Тобто, як ми можемо зрозуміти, що, напевно, одне із підприємств буде чи продане, чи в нього будуть інвестуватися кошти. Ну, на даний момент мені і нашій фракції точно інформації не дано щодо цього. Міський голова на черговій сесії, він розкаже про це все, доведе до того, що підрозумівається під цим інвестором, який є інвестор, що він пропонує. Тобто це все розказано, це все прозрачно, воно не є підкилимно абсолютно. Розкаже на сесії, хто пропонує, як пропонує і що місто отримає взамін. Але на сесії жодної інформації про інвестора та суму коштів, які він готовий вкласти у розвиток водоканалу, не прозвучало. Тож невідомий інвестор так і залишився таємницею. Повинні публічно виступити, назвати інвестора, назвати суму, яку він би хотів вкласти у розвиток і реорганізацію водоканалу нашого міста. Якийсь химерний інвестор є, а де він, ми його не знаємо. Або це для того, щоб людям, вибачте, оп'ять преподнести якісь красиві мрії, а зробити своє діло, поділити. Ми сьогодні беремо, ділимо водоканал, коли ми самі розуміємо, що створивши комунальне підприємство, це додаткові видатки, які понесе на собі наші платники податків. У Різне винесли питання про внесення змін до бюджету на 2018 рік, аби розподілити лишки коштів, а це на 1 січня 2018 року майже 5 мільйонів 568 тисяч гривень. Але не доповіли, на що саме. Вже класично розглянули на профільній депутатській комісії. Також у Різному депутати затвердили звіт про виконання міського бюджету за 2017 рік. Доходи соціального фонду міського бюджету порівняно до аналогічного періоду минулого року зросли на 37,6 мільйона гривень, або 1,8 разів більше. Це один з основних питань. Це мало питання бути першим на розгляді цієї сесії, або цієї, або чергової. Але, на жаль, в Різне це, казалося, питання не підготовлене. Тобто воно мало пройти публікацію, мало бути обговорення, мало бути якісь рекомендації. Потім виноситься звіт для затвердження. І звіт не трьома цифрами, як сьогодні доповів виступаючий, а звіт, який би висвітлював використання бюджетних коштів. Добре, ми на комісіях розглядали, не кожен з мешканців має можливість побувати на цих комісіях, але сесія на то і є сесія, щоб доносити до наших мешканців ті рішення, які будуть прийматися від імені нашої громади. І на кінець обговорили депутатський запит Олега Казибріда про відновлення функціонування пляжу біля парку Кузьменка. Адже жодної облаштованої зони відпочинку на берегах річки Латориці у межах міста немає. Це питання після вивчення фахівцями буде винесено на розгляд депутатів на наступній сесії. В Ужгороді вчергове засідали депутати міської ради. На порядку денному переважно фінансові питання, зокрема до фінансування освіти та медицини, а також благоустрій міста. За поточний рік влада Ужгорода планує завершити розпочаті ще торік роботи, а також облаштувати платні парковки. Більше про це далі. В Ужгороді з'являться платні паркові місця для автомобілів. За це сьогодні проголосували депутати на черговій сесії Ужгородської міської ради. Вартість поки що не оголошується, але відомо, що гроші йтимуть в бюджет міста. Всього парковок буде 6, і в основному вони зосереджені в центрі Ужгорода. Біля обласної лікарні у нас один майданчик, на Льва Толстого у нас інший майданчик, на площі Жупанацькій дорога наверх у нас третій майданчик. Планується облаштувати зазначені майданчики, в першу чергу це паркоматами. Також відповідною розміткою, знаками. Це покращить наш
якби мешканцям, водіям стане простіше, напевно, їздити. Наразі буде проведений конкурс, планується, буде визначений оператор. Це може бути не тільки один оператор, це може бути всі 6 операторів. Зміни чекають і на місцевий бюджет на цей рік, адже з минулого року місцева влада не освоїла понад 70 мільйонів гривень. І ці кошти тепер планують перерозподілити по різним напрямкам. Зокрема, на освіту піде 2 мільйони, з яких половина на інклюзивну. Майже на 1 300 000 дофінансують медицину, левову частку – на первинку, решту – на програму рідкісних захворювань. По головному розпоряднику освіти виділено додатково 2 мільйони 100 тисяч, з яких 1 мільйон йде на інклюзивну освіту, щоб була заробітна плата, відповідно, матеріально-технічне забезпечення. 1 мільйон виділяємо на первинну медичну допомогу у зв'язку з реформуванням її з 1 липня для придбання програмного забезпечення, комп'ютерів, щоб можна було вести облік пацієнтів. Ще близько 60 мільйонів міського бюджету планують розділити на благоустрій міста, у тому числі, аби закінчити роботи, які почали. Це до виділення на такі ось, як Можайського, як площа Кірпи і деякі інші об'єкти, і на деякі критичні об'єкти на проведення і земляних робіт, заміні інженерних комунікацій, заміні дорожнього покриття, ремонту внутріквартальних територій, ремонту електрощитових, ремонту водопостачання та водовідведення, і капітального ремонту автошляхів. А от з Державного фонду регіонального розвитку за 15 мільйонів гривень планують профінансувати будівництво нової доріжки на стадіоні «Авангард». І вже на цій сесії депутати проголосували за виділення 100 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації. В Ужгороді покращилася криміногенна ситуація. Про це під час звітної доповіді на сесії міської ради повідомив керівник Ужгородської місцевої прокуратури Дмитро Кириленко. Кількість кримінальних правопорушень за той рік зменшилася на 13% порівняно із 2016-м. Більше ніж на чверть зменшилося число важких злочинів і такий же показник їхнього розкриття. У порівнянні з 2016 роком зменшилася кількість умисних вбивств. Причому всі умисні вбивства, вчинені у 2017 році, розкрито, а кримінальне провадження скеровано станом на сьогоднішній день до суду. Приділяється також належна увага розкриття зухвалих злочинів, які набули значного суспільного резонансу. До прикладу, направлено до суду обвинувальний акт стосовно зловмисника, який відкрив стрілянину у юнаків на трасі магазину по вулиці Капушанській в місті Ужгород. Також прокурори фіксують на третину менше фактів угонів автівок та майже в 4 рази менше громадяни скоюють розбійні напади. Зі слів головного прокурора міста Дмитра Кириленка, змінився і рівень підліткової злочинності. За 2017 рік цей показник зменшився на 13% у порівнянні з попереднім роком. Проблема створення територіальних громад у краї, децентралізаційні процеси обговорили в Ужгороді учасники форуму «Закарпаття, Центр Європи. Шлях розвитку і реалізація потенціалу». На заході зібралося близько 200 представників місцевого самоврядування області, виконавчої влади, експертів, народних депутатів та громадськості. Були там і мої колеги, тому далі детальніше. Як живе Україна у процесі реформи децентралізації, говорили на форумі «Закарпаття, Центр Європи, шлях розвитку і реалізація потенціалу» за підтримки програми «ЮЛЕД з Європою». Як насправді живе вся Україна у процесі реформи, в процесі децентралізації, як розвиваються території, не тільки сам процес об'єднання, а потім після об'єднання, які залучені кошти. Сьогодні близько 10 голів об'єднаних територіальних громад України прийде, поділяться досвідом. Ми маємо певну надію, що це дасть відповідно певний роздуми для тих голів, які зараз в процесі об'єднання або які думають на цю доріжку вступити. Власне, такого масштабу форум в області проходить вперше. Майже 200 учасників, серед яких представники органів місцевого самоврядування, міністерств, народні депутати та учасники з Європейського Союзу. Ми задоволені статистикою і взагалі це найуспішніша реформа, яка зараз проходить в Україні. Одна з причин, чому форум саме на Закарпатті, ми хочемо стимулювати область до активного об'єднання. В першу чергу це для економічного зростання області. У цілому реформу децентралізації громад європейські партнери визнають однією з найкращих, які впроваджуються в Україні. Не заперечують це і в міністерствах. Максимально повноважень, ресурсів віддати на місця з тим, щоб самі територіальні громади могли самостійно вирішувати ці проблеми, які є. Якщо сьогодні ми маємо вже 665 громад, які утворилися в минулих роках, зараз ЦВК оголосило ще 40 виборів,
Крім того, в нас ще 17 громад чекають на оголошення виборів. Обов'язок, який визначений законом, це не обов'язок уряду. Ми сьогодні не маємо такого права, а обов'язок обласної ради схвалити перспективний план. Який він має бути, ви тут самі повинні вирішити. Ніхто його не нав'язує. Зібратися з громадами, проконсультуватися, але його треба прийняти. Заступник міністра каже, Закарпаття – центр Європи, тож в області реформа мала б проходити якнайкраще. Однак наразі в області досі не затверджений перспективний план розвитку. А за роки створено тільки 6 ОТГ. А тим часом громади, які вже не перший рік повноцінно працюють, діляться здобутками. У нас розвивається освіта. На сьогодні освітню модель ми в себе у громаді сформували, утворили опорну школу. І завдячуючи тому, що ми активно в цьому напрямку працюємо, ми з обласного бюджету отримаємо уже в цьому році дуже великі кошти на капітальний ремонт нашої опорної школи. Успіхи громад на форумі продемонстрували і у вигляді виставки фото світлин. Ну а власне, що втрачають Закарпатті, не об'єднуючись? А це немалі кошти. Хмельницька область – 22 громади, Тернопільська – 26, Закарпаття – після задніх. І, ну, відповідно, уряд виділив 1 мільярд гривень в 16-му році. Хмельницька дістала 216 мільйонів, Тернопільська – 141 мільйон гривень, а Закарпаття тоді в 16-му році було 2 ОТГ, всього 15 мільйонів. Якби було у нас більше громад, звісно, ми б там отримували 150-200 мільйонів гривень і змогли б за ці кошти покращити інфраструктуру. Ну, в плані на Закарпатті утворити цьогоріч ще 3 громади. Цього тижня подали плани на утворення і представники Великого Березного. Ділилися ж досвідом учасники форуму протягом цілого дня. Обговорили низку проблемних питань, а на завершення підписали меморандум про спільну роботу між Тячівською громадою та громадою Словенського міста Мурська Собота. Незвичайна контрабанда. В Україну через КПП Тиса намагалися везти цигарки на 8 мільйонів. Тютюн везли нібито для дюті-фрі в Одеську область. Співробітники оперативного управління ДФС спільно з працівниками Закарпатської митниці та Чопського прикордонного загону затримали вантажний автомобіль «Вольво» з напівпричепом, яким керував громадянин Сербії. У вантажосупровідних документах зазначилося, що він здійснював ввезення на митну територію України тютюнових виробів, призначених для реалізації в магазині безмитної торгівлі дюті-фрі, розташованому у пункті пропуску Платонове Одеської області. Під час огляду вантажівки у причепі виявили тютюнові вироби іноземного виробництва без марок акцизного податку України та без відміток «For Duty Free Only». В загальній кількості 307 тисяч пачок. Цигарки з приблизною вартістю 8 мільйонів гривень, а також транспортний засіб орієнтовною вартістю 500 тисяч гривень вилучили. Через 250 пачок сигарет угорець позбувся свого мікроавтобуса. Контрабандний тютюн чоловік запакував у конструктивні порожнини свого транспортного засобу. Сигарети та автівку угорця вартістю 271 тисячу гривень вилучили. Сума оцінки сигарет склала 5 тисяч 750 гривень. У центрі Мукачева затримали чоловіка, що якраз продавав метамфетамін за 2 тисячі гривень. В ході розслідування поліцейське управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції у Закарпатській області з мукачевськими правоохоронцями встановили, що чоловік уже притягався до відповідальності за аналогічні правопорушення. Наразі тривають слідчі дії, йому загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Наразі він перебуває під вартою. Поліція розшукує 15-річну Елісон Бурмич. Дівчина пішла з дому і не повернулася. До поліцейських чергової частини Мукачівського відділу звернулася 34-річна жінка, яка повідомила, що її донька поїхала до Львова і не повернулася. Востаннє її бачили подруги на пероні залізничного вокзалу у Львові. Дівчина 2002 року народження. Її прикмети – зріст близько 165 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся фарбоване червоне. На момент зникнення була одягнена у джинсовий костюм синього кольору. Усі, хто володіє будь-якою інформацією щодо неповнолітньої мукачівки, правоохоронці просять повідомляти за номером 102. З України щомісяця їде 100 тисяч людей. Таку цифру озвучив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. У 2017 році виїхало більше, ніж мільйон громадян. Далі цитата. Безвізовий режим може бути нам в плюс, але це несе в собі ризики. 100 тисяч залишає Україну кожного місяця. Питання далеко не в тому, що там вищі зарплати. Це взагалі результат розуміння майбутнього і якості життя, заявив Клімкін.
Вже вдруге на Закарпатті стартував міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв «Станкович-фест». Назвали так цю подію на честь знаменитого українського композитора родом із Закарпаття Євгена Станковича. Як і минулоріч, головним суддею та почесним гостем фестивалю був, власне, сам композитор. Більше про хід конкурсу у сюжеті моїх колег. Гімн України у виконанні Закарпатського академічного народного хору відкрив другий міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв під назвою «Станкович-фест». Його мета – пошук та популяризація талантів з усіх куточків України. Впродовж 4 днів на сцені учасники фестивалю змагатимуться у 2 номінаціях – образотворчому та музичному мистецтві. Також, як і в попередній рік, відбудеться номінація «Юний композитор», розповідають організатори мистецького фесту. Цього року присутнє музичне мистецтво і мистецтво образотворче. Звичайно, дуже цікавим і оригінальним є наявність в нашому конкурсі такий номінація «Юний композитор». І найкращі композитори, композитори не тільки України, і інших країн, будуть членами журі. Ну, голова журі, звичайно, Євген Федорович Станкович. Крім того, композитори Чимперші, крім того, в нас є композитори із Одеси, із Парижу. Тобто, ну, можна сказати, що журі цього року дуже зіркове. Свою назву «Станкович-фест» фестиваль отримав в честь всесвітньо відомого українського композитора родом із Закарпаття Євгена Станковича, який буде головою в журі. Хоч фестиваль пов'язаний з його іменем, як розповідає сам організатор, його участі тут і не так багато. Однак наголошує на необхідності таких заходів, адже не для кого не є секретом, що багато талановитих українців виїжджають шукати кращої долі за кордон. Цей же захід покликаний в першу чергу знайти та дати творчий шлях всім обдарованим дітям. Ще одним позитивом цього разу для себе композитор бачає в нагоді приїхати до рідної йому Свалявщини, яку через брак часу відвідує не так часто. Я дуже рідко приїжджаю, тому що дуже мало моїх родичів залишилось. І так і сама ситуація така у мене зараз склалася, що я постійно чимось зайнятий, чим треба, чим не треба. Так що такий стимул, сестра ще живе в Сваляві, а так я з нею зустрічаюся, але я скорше в Києві як тут. Ну, але це ж моя батьківщина, і від того не то, що нікуди не дінеся, я й не хочу діватися. Участь у фестивалі взяло близько 300 учасників з усієї України, а також Польщі, Словаччини та Угорщини. В минулому році вікова категорія мала обмеження від 5 до 25 років. Цього ж року організатори вирішили зняти обмеження, тож зареєструватись мали змогу всі охочі. Багато учасників пробують свої сили вже вдруге. Я вже була на цьому конкурсі раніше, минулого року. Я отримала дуже багато позитивних емоцій, я почула дуже багато чудових виступів від різних виконавців. Цей конкурс він поєднує виступи і художників, і піаністів, і струнно-смичкових інструментів. Фестиваль розпочали концертом із виступів членів журі, триватиме він до 25 лютого. Цього дня відбудеться фінальний гала-концерт, переможці якого отримують цінні подарунки, а також грошові винагороди. Однак, як наголошують організатори, головним подарунком стане оцінка від високоповажного журі, яке представлене відомими українськими діячами культури світового рівня. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часи п'ятниці, дивіться далі. Орден та медаль святого Пантелеймона. Вперше на Закарпатті обиратимуть кандидатів для вручення найвищої нагороди у галузі медицини. Актуальна проблема. У Хусті берег річки перетворився на сміттєзвалище. На цьому сьогодні ставлю крапку. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.